Окружний адміністративний суд не наважився заборонити Геннадію Труханову балотуватися на посаду міського голови, незважаючи на офіційну інформацію про російське громадянство кандидата. Одеська Феміда підтримала чинного мера. Позовну заяву подав громадський активіст Михайло Кузаконь. Підставою стала норма законодавства, згідно з якою державний службовець і чиновник органів місцевого самоврядування, тим більше який має доступ до державної таємниці, не може бути громадянином різних країн. І отже, російське громадянство Геннадія Труханова унеможливлює його реєстрацію в якості кандидата на посаду міського голови. На підтвердження звинувачення сторона позивача надала суду документи, розміщені у відкритому доступі на офіційних сайтах російського суду і податкової служби. Там прямо вказується на наявність у Геннадія Труханова громадянства Російської Федерації. Крім того, позивач подав клопотання про направлення запиту до Росії з проханням вислати офіційне підтвердження. Суддя разом з нами сьогодні дивився у монітор на сайт, офіційний сайт суду Російської Федерації, де все абсолютно було чітко прописано. І це разом, в принципі, з нами досліджував і читав. Де виписана, як кажуть, вся історія хвороби двойного громадянства Геннадія Лідовича Труханова. Він на свої очі це все бачив. Крім того, ми представили докази того, як Труханов в суді вже в українській юрисдикції сам себе задокументував. І після цього рішення суду, тобто суддя каже, що він не вважає це взагалі доказами, не бере їх до уваги, я не знаю, що тоді потрібно, що тоді взагалі можна взяти до уваги. Може потрібно принести за підписом Путіна якийсь документ, що Труханов громадянин Російської Федерації. Позаваш пропонував також викликати самого Геннадія Труханова на судове засідання для отримання інформації з перших рук. Суддя і це вважав за непотрібне. Це одразу стало зрозуміло, що суд буде намагатися урізати нас в доказах, тому що наша сторона позбавлена можливості привести з російського суду ті документи, які підтверджують наявність у Труханова громадянства. Крім цього, суд перекрутив, спотворив певні обставини і підстави нашого позову. Ми говорили не про те, що громадянин Труханов є іноземцем, як таки. Ми говорили, що у нього є подвійне громадянство і неправильно вказав в автобіографії свої відомості. Це є іншою підставою для того, щоб його не допускати. Після того, як суддя не побажав запросити найважливіші докази, процес природно завершився відмовою в задоволенні позову. Суд дійшов висновку про необґрунтованість та недоведеність вимог позивача. При цьому відповідачем доведено, що при прийнятті оскарженої постанови відповідач діяв на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Сторона позивача має право подати апеляцію протягом 2 днів.